Чемпіонат України із самбо серед кадетів 2022. Такі змагання приймав Тернопіль минулими вихідними вперше. За першість змагалися загалом 250 спортсменів із 17 областей України. Це юнаки і дівчата віком 16-17 років. Чемпіонат став першим етапом відбору до національної збірної команди України. Тобто найсильніші спортсмени зможуть виступити на чемпіонаті Європи з боротьби самбо у 2023 році. На початку хочу подякувати нашим збройним силам за те, що мужньо нищить ворога, дають можливість нам такі змагання проводити в мирному Тернополі. Для нас ще ж такі змагання саме в Тернополі проходять, тому ми забезпечимо все необхідне для проведення цих змагань. Приїхали учасники всіх куточків України, тому всім натхнення, впертості, спортивної злості, перемоги. Ну і завжди раді чекати в Тернополі.